Чергове засідання суду за позовом депутата Харківської міськради Ігоря Аріха до Харківського антикорупційного центру не відбулось. Сторона позивача не з'явилася до суду. Суд перенесли на 17 листопада цього року. У чому саме звинувачує депутат Харківської міської ради антикорупційну громадську організацію та причини неявки сторони позивача, дізнавались наші журналісти. Комінтернівський суд міста Харкова сьогодні мав розглядати справу щодо захисту честі та гідності депутата міської ради та голови постійної комісії з питань транспорту та зв'язку Ігоря Аріха. Такий позов був представлений до представників Харківського антикорупційного центру. Юридичний представник ХАЦ має своє ставлення до цього питання. Але більша частина позову його стосується спростування відомості, які, на його думку, стосуються його честі та гідності, опублікованих на сайті «Перший свободний». І він не надає жодних відомостей про те, що цей сайт якийсь має відношення до Харківського антикорупційного центру, а він не має жодного відношення. Тому нам цей позов теж не зрозумілий. Але за спростування цих відомостей, перше, він просить їх спростувати, друге, він просить відшкодувати моральну шкоду 50 тисяч гривень. Адвокат сторони позивача тим часом не з'явився на засідання. Адвокат Шевцов, сьогодні хоча не має можливості взяти участь в тому засіданні комітетського комісії з Харкова справи, у цій справі зв'язку з участю в іншому судовому засіданні, у Одеському 50-відсоткове. Втім, у представників відповідача плани не змінилися і вони будуть чекати наступного засідання задля відновлення справедливості. Головне дізнатися правду про деякі моменти діяльності депутата, вважає представник відповідача. В наступному судовому засіданні ми будемо з'ясовувати, що саме. Тому що в нас є теж свої клопотання. Проте справа в тому, що Аріх Ігор Володимирович роками, доволі довго, 5-6 років, отримує кошти від комунальних підприємств. Великі кошти. Це мільйони гривень набігають. Але ми хочемо з'ясувати, за що саме він отримує ці кошти, якими договорами обґрунтовується отримання цих коштів. Ми направили відповідні запити і в Салтівське трамвайне депо, і тролейбусне депо номер 3, і самому Аріху Ігорю Володимировичу задали питання, що передбачає кодекс, але від надання відповіді він відмовився. Ми будемо наполягати на тому, щоб суд зобов'язав його все ж таки. І будемо розбиратися вже по суті. Еліна Бардакова, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.